Без постраждалих і в Київській області, але є пошкоджені будинки. На одній із локацій, де зафіксовано падіння уламків, зараз перебуває мій колега Юрій Куций. Він зі студією наживо. Юрій, вітаю. Наскільки серйозні наслідки атаки? Вітаю, Ліля. Я зараз знаходжуся в передмісті столиці. Саме тут було зафіксовано пошкодження житлового будинку та цивільної інфраструктури. Приміром, як цей центр корекції та розвитку дітей від падіння російських ракет. За словами очевидців, вибухи були гучними. Ну, коли два рази безповітряної, то було трохи страшно. Потім вийшла на вулицю, думаю, якщо там нічого такого не буде, то можна йти додому. А так, але вибухи були, пам'ятаю, як летить ця штука, і мені просто знайомий каже, зараз буде вибухи. І воно просто зривається, і там, де я живу, виходить, все, тупо мій етаж полетів. Типа стекло вилетіло. Тут все порозбивалися вікна, двері здвинуті, тріщини по постелі, по вікнах і все. Це те, що з нами, як нас хочуть, як нас хочуть перемогти такими жахливими ударами. Є певні пошкодження в нашій будівлі. Сьогодні разом з нашими орендарями ми зустрілись, робимо оцінку тих пошкоджень, які були задані цим терористичним ударом. Командування повітряних сил ЗСУ вже підрахували кількість повітряних цілей, які були минулої ночі в українському повітряному просторі. Зокрема, Київщину росіяни атакували 4 балістичними ракетами. За даними очільника області Руслана Кравченка, влучень в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Постраждалих немає. Оперативні групи працюють на місцях падіння уламків ворожих цілей. Наразі це вся інформація. Лілія, тобі слово. Дякую, Юро. Юрій Куций розповів про наслідки нічної атаки росіян на Київщині.